Прогноз погоди на четвер, 30 листопада. Схід сонця 7 година 14 хвилин, захід 16 година 7 хвилин. Місяць у Тельці, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11,6 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 16,4 у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 30 листопада 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 82%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а вдень плюс 10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 11 градусів.